140 мільйонів гривень – це нормативна грошова оцінка земельної ділянки. Вона була визначена органами Державного кадастру і застосовувалася вона саме для визначення податків орендної плати. Але, знову таки повторюсь, експертна може бути нижча. І нижча вона майже у всіх випадках. Тобто, в даному випадку експерт, який має цю ліцензію, прийняв рішення щодо саме така величина цієї грошової оцінки. Крім цього експерта, ця грошова оцінка, цей звіт по грошовій оцінці пройшов рецензування. Це структури, які беруть на себе відповідальність за визначення грошової оцінки, і жодних застережень, жодних зауважень, як вони стверджують зі свого боку, по величині цієї грошової оцінки вони не мали.